Відсьогодні обмеження червоної зони запрацювали на Черкащині. Відтак усі заклади освіти, крім садочків і початкових класів, кафе, продовольчі ринки та заклади культури, якщо там не щеплено 100% персоналу, змушені закритись. Напередодні в Україні виявили 24 тисячі нових хворих на ковід. 750 людей померли. Це майже на сотню більше, ніж учора. А в Одесі із ковідної лікарні масово звільняються медики, бо не дочекались обіцяних надбавок за нелюдську працю. Анастасія Кожушко докладніше. Наша бригада вже 8,5 часов знаходиться в красній зоні. За все це время у нас не було можливості вийти в туалет, поїсти і просто попити води. Це відеозвернення зафільмувала медсестра ковідного відділення опорної лікарні. Вероніка каже, вже другий місяць вона та її колеги працюють у нелюдських умовах. Лікарня переповнена хворими, персоналу катастрофічно не вистачає. А пацієнти дуже важкі та потребують постійної допомоги. Ми працюємо в костюмах. Это маска, респиратор, сверху щиток. У нас у самих начинается гипоксия. Мы как бы тоже там задыхаемся, бывает, и плохо становится, девочки теряют сознание некоторые, и пациенты откачивают наших медсестер, потому что работать очень тяжело. Медперсонал масово звільняється з лікарні, каже Вероніка, бо перестали доплачувати обіцяні ковідні надбавки. Працівники не хочуть фактично жити на роботі за такі мізерні зарплати. Нам перестали виплачувати процент ковідний, зараз пацієнтів більше, а зарплата не увеличується. Директор медзакладу каже, розподіляє надбавки Національна служба здоров'я України. І саме там вирішують, скільки дораховувати до зарплатні. Законом передбачено до 300% посадового окладу. За літні місяці, коли було 8 больних, там 10-12, ми платили 50%, так як більше поступлення грошей не було. В прошлом місяці заплатили 100%. Зараз ми чекаємо фінансування від НСЗУ за сентябрь, за октябрь місяць. У НСЗУ ж пояснили, гроші на отримання лікарні та зарплатню медикам не переказують через недостовірні дані щодо наявного медобладнання. Усі ковідні лікарні під час пандемії повинні мати дизель-генератори для живлення кисневих апаратів, які у разі відсутності електрики не дадуть пацієнтам задихнутися. Під час укладання договору з НСЗУ на паперах генератор був, а фактично – ні. Наразі заклад подав нам документи, що обладнання вже встановлено, але є юридичний нюанс, поновити оплату ми можемо лише після того, як лікарня поверне надмірно сплачені кошти за договором, тобто це ті кошти, які НСЗУ виплатили на той час, коли заклад не відповідав вимогам. І зараз, власне, у нас йде робота на те, що вони повернуть нам певну кількість коштів, ми перекладемо з ними угоду і почнемо знову працювати. А поки триває бюрократична тяганина, медперсонал і далі працює понаднормово та не полишає думок про звільнення. Ми все-таки требуємо достойну зарплату за наш нечеловеческий труд. Якщо ми бунтуємо і не заходимо в зону, значить хтось умирає там. Ви розумієте, що хтось умирає, тому що не вовремя оказується медицинська допомога. Анастасія Кожушко, Борис Сичалко та Євген Рипенько. Програма «Вікна», СТБ.